Понад 400 тисяч нових заражень за добу, не більше 3,5 тисяч смертей. Індія за останні дні б'є усі світові рекорди. Система охорони здоров'я не витримує. В уряді в усьому винуватять новий штам вірусу з подвійною мутацією. Як країна переживає чорні дні своєї історії та чи загрожує індійський варіант українцям? Спробували розібратися наші кореспонденти. Я привіз до лікарні свою бабусю. Втім, тут мені сказали, що місць немає. Тож ми тут під шпиталем чекаємо та сподіваємося, що для нас скоро звільниться місце. Хочу вірити, що моїй бабусі вдасться одужати. Я привіз сюди свою маму. Їй негайно потрібна допомога ШВЛ. Вона вже отримувала кисневу підтримку, проте цього виявилось недостатньо. Ми стоїмо в черзі та відчуваємо себе безпорадними. Не знаємо, коли нас приймуть. І таких людей тисячі. Лікарні переповнені, кисню катастрофічно бракує. І попри гуманітарну допомогу різних країн, ситуація в Індії досі критична. Нью-Делі помирає від спалаху COVID-19. Я пересуваюся рікшею та намагаюся надавати людям медичну допомогу на місцях. Тому що зараз не до всіх доїжджають карети швидкої. А також не всі можуть самотужки дістатися лікарні. 414 тисяч нових випадків на день. Індія вчергове побила світовий рекорд. Помирає щодня майже 4 тисячі людей. Крематорії вже давно не справляються. Тіла спалюють прямо на парковках. Перш ніж кремувати тіла, люди чекають по 6-7 годин. Це навіть не виходить зробити належним чином. Не вистачає ні місця, ні священників. Тут довгі черги, і люди змушені робити це поза межами крематорію. В уряді країни стоять на своєму. Нова смертоносна хвиля – результат поширення місцевого штаму з подвійною мутацією. Та й світові, і українські експерти певні – це далеко не основна причина. Найбільше значення має якраз недотримання карантинних умов. Тому що там ще в грудні вони вирішили, що в них вже є колективний імунітет. І пояснили, що вже не потрібно дотримуватися правил. Ну, і от, власне, на дотримання всіх правил і, скажімо, і поширення значне вірусів привело до такого значного спалаху. А цей новий варіант, він, власне, тільки додав полум'я в це багаття. Якби то було такий штам абсолютно серйозно і тяжкий, ну, закривали би, мабуть, ситуацію так, як закривали тоді, коли з'явився британський штам. І коли ВОЗ оголосила про підвищену небезпеку, а зараз оголосила про підвищений інтерес. Оскільки дуже багато населення перехворіло, а в інших територіях ще й плюс вакциновані. А в Індії не було такого інтенсивного процесу. Індійський штам активно шириться світом. Непал, Ізраїль, Туреччина, Швейцарія, Франція, Румунія. У сусідній Польщі вже виявили 16 випадків. В тому числі у дипломата, якого цього тижня евакуювали з Індії. Те, що невдовзі штам вірветься в Україну, імунологи не сумніваються. Називають навіть можливий термін до кінця цього місяця. Та при цьому додають, індійський сценарій у нас малоймовірний. Він не змінився настільки, щоб імунна система людей, хто перехворів, його не розпізнавала, тож поки бити на сполох не варто. І хоч індійський штам прозвали подвійним мутантом, насправді він має щонайменше 13 мутацій. Дві з них викликають особливий інтерес. Це, власне, є поєднання мутацій, яка була визначена деякий час тому назад в Каліфорнії. І друга мутація, яка дуже подібна до мутації, які несе південноафриканські і бразильські варіанти. Він може швидше зв'язуватися з рецепторами, тобто він може швидше інфікувати людей. Дослідження індійського штаму ще тривають. При цьому експерти закликають продовжувати вакцинуватися. Існуючі вакцини, попереднім даним, працюють все ще проти цього штаму. Деякі працюють з меншою ефективністю, але все одно працюють. Але якщо цей штам, чи ці варіанти штамів будуть і в подальшому так активно мутувати, є така ймовірність, що ефективність вакцин, деяких принаймні, буде принципово нижча. Аби цьому запобігти, треба працювати на випередки, вважають експерти, і вже зараз розробляти нові вакцини. А людей закликають дотримуватись карантинних обмежень та щеплюватися. Це поки що основна зброя проти активного поширення ковіду. Лариса Зубенко, Анна Камінєва, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер».